У 2007 році в Дніпрі народилася трійня після 25-річної паузи. І з того часу у місті кожного року народжуються такі близнюки. Минулоріч не було. Однак 6 жовтня 2017 року Аліна Коробейникова народила двох дівчаток і хлопчика. Узнали ми об этом 27 апреля, это был четверг, мы пошли на первое УЗИ. До этого мы думали, что будет один ребеночек, ну, нам сказали, что там их трое. У меня были слезы, папа сказал, ничего страшного, вырастим троих. С такой поддержкой ничего не страшно. Лікарі кажуть, трійка близнюків – справжнє випробування як для матері, так і для медиків. Анастасію, Олександру та Івана виписали не одразу. Діти перебували під особливим наглядом. Зараз і близнюки, і мама почуваються добре. Когда Алина уже была на там, месяц, наверное, седьмом беременна, ну, тяжело ей было вынашивать, и тяжело было просто даже ночью перевернуться с бока на бок. Просто был огромнейший живот, тяжело было на это смотреть, где было больно. Но она держалась, у меня самое лучшее. Від міської ради подружжя отримало телевізор і грошові сертифікати на кожного із дітей. Аліна Елєфтєрова, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.